На дієту без м'яса та фруктів посадили черкеських дошкільнят місцеві чиновники. Діти в садочках вже понад півтора місяці їдять самі каші та страви з овочів, бо департамент освіти не встиг укласти договори на постачання продуктів. Батьки, які й так платять за ці страви, обурені, а от керівництво садків переконує, що запивати квашену капусту какао для малечі природньо. У проблемі розбиралася Яна Лимаренко. Сирники з картоплі, вівсяний суп та каші без масла. З таких наїдків переважно складається меню у дитсадках, куди ходять доньки Олени. Заклади різні, але годують однаково погано. Дуже смачне пудинг зранку манний, чай з лимоном, суп вівсяний, рагу овочеве, солоний огірок. Дітки дуже люблять. Оце два роки солоні огірки. Батьки дошкільнят певні, це не відповідає стандартам харчування дітей в усіх черкаських садках, бо там лише страви з овочів і каш. Із дитячого меню м'ясо зникло ще у грудні. Тоді його замінили сосисками, а з нового року не стало і їх. Кілька тижнів тому з раціону зникли фрукти, а в деяких садочках немає навіть хліба. Саме смачне – це у нас квашена капуста кожен день. Потім у нас молоко, молочна каша може бути сумісна з яблуками, або квашена капуста сумісна з какао. З молоком. Да, тобто дуже смачні продукти в нас. У нас немає в садочках ні яєць, ні гречки. І діти реально приходять голодні. Моя дитина, яка взагалі їсти не заманиш і пряником, він прибігає і вечерять, бігає дійсно кілька разів на вечір. Він як термітик, той вже під'їдає все, що можна. Харчування дітей щомісяця коштує близько 1000 гривень. Майже половину сплачують батьки, решта – з міського бюджету. На час так званої дієти ціни не знизили. Ну так, сума невелика, але ж вони платять. Ми так платили за м'ясо і так платимо за овочеве рагу. Чи буде якийсь перерахунок? Ну ніхто не каже. У цьому садку такі звинувачення відкидають, мовляв, справді є проблеми з постачанням м'яса, але за рахунок інших продуктів раціон дітей повноцінний. Це неправда. Крупи є, і на сьогоднішній день крупи є. І батькам ми пишемо, правильно, можливо, батьки годують вдома тим, вони не хочуть, щоб тут давали вінігрети, бо тому що їхня дитина не їсть. Ну, ви самі розумієте, є у нас інструкція, якою ми керуємося, і там є обов'язково, які овочі ми повинні давати дітям. М'яса немає, бо угода з підприємцями та департаментом освіти давно закінчилась. А купити продукти самостійно в магазині садочкам не дозволено. В повному обсязі ми, звісно, нічим м'ясо не замінимо. М'ясо – це є м'ясо, і дитина повинна його отримувати, це м'ясо. Але ж так, як у нас не було м'яса, ми старались давати і сир твердий, і яйце давали. Ну, те, що в нас є. В овочево-кашовій дієті дітей винен департамент освіти, стверджує член громадської організації «За прозорі місцеві бюджети» Артур Чемарис. Освітяни мали оголосити тендер на закупівлю продуктів ще у жовтні, а не у грудні, коли закінчився термін дії попереднього договору. Щоби закупити продукти, відразу уклали додаткові договори, але їхня кількість обмежена законом, і вона вичерпалася ще торік. Має м'ясо, чи місяць його не було, за нього не потрібно платити. Це один з найкоштовніших продуктів. А батьки в той же час платять свої там 40%, які вони зобов'язані платити, то от їхніх 40% якраз вистачає на ті пшеницю, вінігрет і чим там ще дітей кормили. А бюджет, відповідно, міг всі кошти свою частину десь там трохи підекономити. У департаменті освіти називають свою версію. Учасники тендеру подали багато скарг в антимонопольний комітет, тож все й затягнулося. Але вихід знайшли, уклали додаткові договори. І продукти привезуть уже найближчими днями. Які це договори, адже дозволені законом уже всі вичерпалися, не кажуть. Ми знайшли можливість як укласти ще інші угоди. Я не готовий коментувати це зараз. Ага. Але ми знайшли можливість, скажімо так, для того, щоб вже було харчування в садочках. Таємничі угоди укладені на кілька тижнів. За цей час департамент освіти планує провести тендер. Які продукти закуплять і на яку суму, теж невідомо. Які ім'я постачальника. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаси, 5 канал.